Снігопади у нашому регіоні не вщухають. Вінницьке шляхове управління продовжує працювати у цілодобовому режимі. За словами головного інженера управління Сергія Маріанко, сьогодні вночі місто від снігу прибиратиме до 12 машин. Ще 8 будуть вивозити сніг. За останню добу по місту Вінниці використано порядка 230 тонн технічної солі. В зв'язку з тим, що великі снігопади, то ми в основному зараз працюємо на очисті вулиць. Лише тільки в нічний час розкрито і розчищено значна кількість доріг. У нас в обслуговуванні 125 доріг. От в основному ми прочищаємо центральні магістралі зараз, забезпечуємо роботу громадського транспорту, тролейбусів, трамваїв, маршрутних таксі.